Будинок мрії, транспорт супермена і робота, де можна працювати, не піднімаючись з власного дивану. Все це можливо завдяки новітнім девайсам, які презентують нині на виставці споживчої електроніки у Лас-Вегасі, розповідає Юлія Ярмоленко. Працювати в офісі, не встаючи з домашнього дивана, це просто. На виставці споживчої електроніки в Лас-Вегасі презентували девайс, який забезпечує ефект присутності, хоч би де в цей час була людина. Цей девайс дає змогу працювати вдома, але продуктивніше. Це нове покоління телекомунікацій. Нове покоління у догляді за хатніми рослинами пропонує інша компанія. Цей прилад точно знає, чого хочуть квіти, і всю інформацію моментально надсилає на смартфон власника. Девайс треба встановити в горщики з рослиною. Пристрій вимірює світло, температуру, вологу і кількість добрив. Комп'ютер аналізує дані і каже вам, чого бракує квітам. Свою маленьку щоденну революцію творить ось ця зубна щітка. Це перша у світі повністю силіконова електрична зубна щітка. Вона нещадна до бактерій і суперніжна до зубів і ясен. Аби не насидіти зайві кіло в такому ідеальному домі, компанії пропонують і різноманітні розважально-тренувальні девайси. А от для тих, хто не планує тренуватися дорогою на роботу, але дбає про довкілля, пропонують велосипед із суперможливостями. Для цього електрокресення, а відтак і для його власника, немає крутих схилів і важких трас. Скажімо, ви прямуєте на роботу і на вашому шляху круті схили Сан-Франциско. Тоді ви вмикаєте турборежим і схили перетворюються на рівнину. Ви фактично отримуєте ноги супергероя. Серед інших суперновинок – хатні роботи-помічники, безпілотники-рятувальники і навіть цілий оркестр інструментів, надрукованих на 3D-принтері. Юлія Ярмоленко, Факти ICTV.